отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. Час новин марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів» ICTV та «Вікон СТБ». Мої вітання. Ситуація на полі бою складна та контрольована. На більшості напрямків Збройні сили України наразі в обороні, побіндовив президент України Володимир Зеленський на селекторній нараді. Українські захисники водночас продовжують наступати на півдні, в районі Роботиного та на лівобережжі Херсонщини. Глава держави заявив, що говорили також про складну погоду та важку оборону на Лиманському, Бахмутському, Донецькому та Авдіївському напрямках, де зараз росіяни найбільше атакують. Окрім цього, на селекторній нараді заслухали інформацію від розвідок стосовно планів ворога. На Таврійському напрямку росіяни значно збільшили кількість авіаударів, повідомляє оперативно-стратегічне угруповання військ «Таврія». Страждає переважно мирне населення. Росіяни скидають важкі керовані авіабомби. Окрім ударів з неба, ворог наростив кількість штурмових дій. За добу відбулося 38 бойових зіткнень. Рашисти за останні 24 години здійснили понад 900 артобстрілів. Проте така активізація ворога нічого не дала. Росіяни ніде не просунулися, натомість втратили майже 500 осіб особового складу, а також 21 одиницю військової техніки. Крім того, знищено 3 склади боєприпасів та ще 11 одиниць техніки пошкоджено. Українські захисники продовжують просуватися на лівому березі Херсонщини, повідомляє Інститут вивчення війни. Аналітики зазначають, Збройні сили України атакували з боку Кринків та увійшли до лісової зони неподалік населеного пункту. До всього українське військо продовжує утримувати позиції в самих Кринках, біля Антонівського автомобільного мосту та залізничного переїзду. На Донеччині росіяни продовжують активно накривати прифронтові міста. Напередодні під ударом опинилося 6 населених пунктів. Окупаційні війська били з авіації, градів та ураганів. Під прицілом ворога опинилися жителі Авдіївки, Курахового, Північного та Сєвєрного. Там пошкоджені приватні будинки і багатоповерхівки. Водночас у Селидовому надзвичайники продовжують пошуково-рятувальну операцію в місцевій лікарні. Вона вже триває другу добу. Росіяни вдарили по медзакладу ракетою С-300. В результаті атаки двоє людей загинули та восьмеро зазнали поранень. Постраждали лікарі та пацієнти. Ще під завалами можуть залишатися люди. Вони ріжуть арматуру та вручну розбирають завали. Рятувальники обережно переміщують будівельне сміття під руїнами. І досі люди. Носилки готовте. Сюди. Носилки давайте. Сюди готовте носилки. Це перші хвилини рятувальної операції надзвичайників у Селидовому. З-під кількатонної плити вони дістають пораненого чоловіка. Тут було нанесено ракетний обстріл попередньо, дві ракети С-300. Одна з ракет потрапила в місцеву шахту, а інша прилетіла у Селидівську лікарню. Удар був настільки потужним, що руйнації зазнали одразу 4 поверхи. С-300 знесла повністю під'їзд. Пошкоджено здання поліклініки, інфекційного відділення, приймальні. В результаті цинічної атаки на лікарню дві людини загинуло, ще восьмеро поранені. Постраждалі – лікарі та пацієнти. Силовики та надзвичайники вже другу добу розбирають завали. Під руїнами і досі можуть залишатися загиблі. На момент влучання у лікарні перебувало до сотні людей. За даним фактом проводиться кримінальне провадження. За останній місяць росіяни посилили удари по прифронтовому Селидовому. До лінії фронту звідси всього лише 20 кілометрів. І ворог рясно накриває населений пункт не лише з артилерії, але й активно цілить з ракет і б'є по цивільній інфраструктурі. Давай я в під'їзд підіймуть. Нині у прифронтових містах триває евакуація населення. Щоправда, місцеві на неї погоджуються неохоче. Люди залишають свої домівки лише коли поряд прилітають ракети. Хоча не завжди, кажуть поліцейські. У випалених та знищених Авдіївці та Вугледарі і досі лишається місцеве населення. Олег Корнієнко, «Факти ICTV», єдині новини. У півдні Росія обстріляла Вовчанськ, що на Харківщині. На щастя, ніхто не постраждав, повідомили в МВС України. Втім, на території комунального підприємства почалася пожежа, її погасили. Спецпризначенці Департаменту кібербезпеки СБУ відмінусували росіян ще два спостережні комплекси «Муром».
Ці комплекси використовуються ворожою армією для дальнього відеотелевізійного спостереження. Крім того, кіберфахівці Служби безпеки ударними дронами знищили танк, гармату «Рапіра», зенітку КС-19, кулеметний розрахунок, ворожий бліндаж і 5 автомобілів противника. Українцям варто більше економити електроенергію, інакше не уникнути відключень. У компанії «Укренерго» сьогодні повідомили про дефіцит генерації. З похолоданням зросло і споживання. Частину енергоблоків досі ремонтують після влучань російських ракет і дронів. До того ж, імпорту електрики з ЄС часом недостатньо. Українські фахівці продовжують готуватися до можливих російських атак по нашій критичній інфраструктурі. За словами керівника Держенергонагляду Руслана Слободяна, протягом року Україна отримала аварійне обладнання для ремонту енергомережі. Частину затриманого вже використали у прифронтових регіонах. Наші фахівці продовжують зводити різноманітні інженерні споруди з бетону та піску поряд з енергооб'єктами, аби не дати уламкам вразити обладнання. Такі ситуації дійсно доводиться заощаджувати, але наразі не йдеться про якісь планові відключення. Така необхідність може виникнути тільки внаслідок якихось значних пошкоджень електрообладнання, внаслідок обстрілів або, можливо, там внаслідок якихось природних негараздів. Війна. Жінки на війні. Жіноче лідерство у відновленні України. Реінтеграція ветеранів і ветеранок. Звісно, гендерна рівність і в цивільному житті, і на фронті. Це дало повний перелік тем, які сьогодні обговорюють учасниці та учасники 7-го українського жіночого конгресу, що відбувається у столиці. Уважно слухав відомих українок та іноземних гостей Василь Саф'янюк. Жіноче лідерство – час відновлення, час відбудови. Саме ці теми стали головними на 7-му українському жіночому конгресі, який розпочався у Києві. Відкриваючи зібрання, заступниця голови Верховної Ради України, співзасновниця українського жіночого конгресу Олена Кондратюк наголосила на здобутках, які їм вдалося досягти. Нині конгрес став головним майданчиком для формування гендерного порядку денного для органів влади, громадських організацій і медіа. На цьогорічному зосередяться на паритетній участі жінок і чоловіків у процесах відбудови України. Українки демонструють унікальність. Коли ми слабкі, ми допомагаємо іншим, щоб стати сильнішими. Жінки в час війни захищають, лікують, навчають, волонтерять. Звичайні жінки роблять надзвичайні речі. Це і є наша візія майбутнього. Із спеціальним зверненням до учасниць і учасників звернулась перша леді України. Олена Зеленська вважає, що конгрес є дієвим механізмом і продовжить встановлення жіночого лідерства в Україні. Також вона наголосила на важливості всеукраїнської програми ментального здоров'я і навела показові цифри. Нині в ЗСУ 43,5 тисячі жінок-військовослужбовець. Це майже втричі більше, ніж 2014-го. 56% новостворених бізнесів цьогоріч – жіночі. Це більше, ніж будь-коли. З цих цифр складається дуже виразна формула українського жіночого лідерства зараз. Наші жінки-захисниці, і вже не метафорично, а фізично. І одночасно вони займаються відбудовою нормального життя, бізнесу, робочих місць, відбудовою перспективи майбутнього. Жінки-лідерки. Це вже не треба нікому доводити. Це факт. Тепер треба лише жити з цим, усвідомлюючи свою цінність і права, і жити щасливо. Дякую. Дякуємо, пані Олена. З вітальним словом до учасників і учасниць звернулася і пані посол США в Україні Бріджит Брінк. Вона заявила, без жінок неможлива ні перемога, ні відновлення України. Також зазначила, що сміливість і сила українських жінок робить їх унікальними. Я була дуже рада прийти сюди. Я часто беру участь у жіночих заходах, але тут я особливо рада бути. Тому що жіноче лідерство вкрай важливе не лише для того, щоб Україна могла вистояти в цій жахливій, жорстокій війні Росії проти України, а також для відновлення. У перший день конгресу, окрім дискусії щодо євроінтеграції України, відбулися і три спеціальні сесії на теми політики, бізнесу та освіти. Про нинішню роль жінок у бізнесі та відбудові на деокупованих територіях докладно розповіла Олена Швидка, голова однієї з найбільш постраждалих громад Чернігівщини. Жінки на себе взяли той чоловічий тягар у розбудові країни, поки чоловіки взяли зброю і захищають на фронті. Вистачає робочої сили, робочих рук, саме чоловіків.
чоловічих рук, бо жінка не може виконувати всю ту роботу, яка є. Про виклики, які нині переживає наша система освіти, детально обговорять на тематичній сесії. А одна із запрошених гостей – ліцеїстка військово-морського ліцею імені Безкоровайного Дар'я Лапчинська. Дівчина, взявши приклад з батька, вирішила здобути саме таку професію. Я не знаю, де я буду через років 5, але я дуже хочу досягти чогось значущого в країні. Я надіюсь, що через років 5 вже давним-давно закінчиться війна, ми зможемо відбудувати країну і зробити її процвітаючою і дуже-дуже комфортною для життя. Цьогорічний конгрес триватиме 2 дні. Планується також обговорити і теми реінтеграції ветеранів і ветеранок, систему громадського здоров'я. Василь Саф'янюк, Євген Зозуля, Факти ICTV, єдині новини. Верховна Рада проголосувала за законопроєкт про обов'язкову англійську в Україні. Це було перше читання. Нардепи мають проголосувати за нього ще вдруге. Цей законопроєкт – ініціатива президента. Передбачає офіційне закріплення статусу англійської мови як однієї з мов міжнародного спілкування в Україні. І зобов'язує обов'язково володіти англійською певних держслужбовців, голів місцевих держадміністрацій та їхніх заступників, військовослужбовців офіцерського складу, які служать за контрактом, поліцейських, прокурорів, митників та податківців, а також працівників екстрених служб, які потенційно можуть надавати допомогу іноземцям. Вимога знати англійську для визначених категорій набуде чинності через 2 роки після скасування воєнного стану. У музеях, в усьому транспорті інформація українською має бути поруч продубльована або озвучена англійською. Це стосується і туристичних вказівників. Нагадаю, після суспільного обурення з тексту законопроєкту виключили обов'язковий показ в кінотеатрах англомовних фільмів в оригіналі. Бо це, мовляв, уб'є український дубляж. Від сьогодні кияни та гості столиці можуть побачити місто з висоти пташиного польоту. Національний заповідник Києво-Печерська лавра нарешті відкрив для відвідування найвищі яруси лаврської дзвіниці. Реставрація пам'ятки 18 століття тягнулася останні 20 років. Колишні керівники заповідника, ставленики Московського патріархату, затягували роботи. Вже побувала на висоті 67 метрів і наша знімальна група. Сьогоднішнього дня вже перші екскурсії, ви серед них потрапляєте до Лаврської дзвіниці на найвищі яруси. Наша знімальна група однією з перших потрапляє на найвищі яруси Великої Лаврської дзвіниці. Протягом останніх 20 років це місце було закритим для відвідування. Але тепер 15 хвилин безперервного підйому крутими сходами і перед очима столиця з висоти пташиного польоту. Раніше найвищою доступною точкою для відвідувачів був лише 3-й ярус. Та після реставрації екскурсії будуть водити і на 4-й. А це висота 67 метрів. Тут, зокрема, розташований старовинний годинниковий механізм дзвіниці. Ми знаходимося в найвищій точці нашої екскурсії. Тут ми саме люди, які прийдуть на екскурсію, можуть познайомитися із усіма елементами дзвіниці як архітектурної споруди і побачити унікальний годинниковий механізм, вік якого 120 років. Завершити основні реставраційні роботи вдалося завдяки підтримці бізнесу, кажуть у керівництві національного заповідника. До цього роботи з відновлення гальмували колишні господарі – духовенство Московського патріархату. Та з поверненням святині у державну власність меценати виділили потрібні 3,5 мільйони гривень, завдяки чому дзвіниця знову може приймати киян та гостей столиці. Якщо кожен великий бізнес усвідомить і дасть можливість хоча б одній пам'ятки відродитися, на цьому прикладі. Ми дуже швидко, не треба буде чекати 27 років, ми дуже швидко покажемо, що ми вміємо гуртуватися, вміємо об'єднуватись. Екскурсії для всіх охочих стартують вже сьогодні. Вартість квитка – 250 гривень. Загалом на території Києво-Печерської лаври майже 150 об'єктів, які є безцінними історичними пам'ятками. І більшість з них потребують реставрації. Вартість цих робіт – десятки, якщо не сотні мільйонів гривень. Зараз є велика надія не тільки на меценатів, а й на підтримку держбюджету, кажуть у керівництві заповідника. Вони розуміють, війна не найкращий час для реставрації, але наголошують, інакше багатьом пам'яткам загрожуватиме руйнування. Єгор Ромхло, Максим Костенко, Факти, ICTV, єдині новини. Це всі новини на цю мить, але марафон «Єдині новини» триває. Далі розмовна студія з Вадимом Карп'яком. Вадиме, ефір твій.